Акція з вимогою звільнити політичних бранців Кремля відбулася у Києві. Сотні учасників маршем пройшлися від парку Шевченка до адміністрації президента. На Банковій активісти передали свої вимоги президенту. Головна з них – якнайшвидше звільнити українських політв'язнів з російських буцегарень. Нині бранцями російського режиму є 250 українців. Серед вимог до президента й призначення уповноваженого зі звільнення українців та створення відповідної координаційної ради. Також учасники акції наполягали на тому, аби депутати якнайшвидше ухвалили закон щодо статусу політичного бранця. Понеділок буде доповідатися президенту, керівництво адміністрації президента України. Абсолютно недостатньо того, щоб там один раз колись президенту передати звернення. Потрібно робити систематично публічні дії. Це дуже гарний зараз імпульс був для президента. Це дуже класно, що всі ці люди сьогодні витратили свій час для того, щоб присвятити його захисту заручників Кремля.